Разом з вами ми хочемо забезпечити їм найкращий догляд. Брід. Вагнер пропонує згортати так звану спецоперацію. В Казані щось гучно вибухає на танковому полігоні. Рубіжне відчуває точкові прильоти хаймерсів. Під Бахмутом колишні флористи діляться секретами підвищеної паніки в окупантів. Полонені окупанти під Бахмутом діляться секретами жуковських методик командування і розстрілів на місці. З Італії рушають САУ, а американські журналісти діляться ексклюзивом про єдиний чорний яструб на озброєнні ЗСУ. Про усе це дивіться хроніку подій 416-го дня великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. Пригожин дає задню або СВО час закінчувати. Ватажок вагнерівців розродився статтею, в якій міркував про вигодонабувачів війни в Україні та її подальший розвиток. І тепер головний збирач першої тюремної армії світу пропонує завершити так звану спеціальну воєнну операцію. Пригожин стверджує, що Росія і так вже досягла якихось міфічних успіхів, буцімто знищивши частину ЗСУ і залякавши цивільне населення України. Тож лише зупинивши просування, ворог зможе закріпитися на вже окупованих територіях і уникнути ганебних мирних домовленостей в майбутньому. Але насправді закріпитися намертво під землею росіянам можуть допомогти лише наші захисники. І цей процес триває, зокрема і на Бахмутському напрямку. Ворог продовжує зосереджувати свої зусилля в першу чергу на Бахмуті. Сьогодні безпосередньо в міській забудові тривають безпрецедентні за останні десятиліття криваві бої. Ворог поставив понад все ціль взяти – це неприступне місто, фортецю. Наші воїни в кривавих, жорстоких боях роблять все, щоб сточувати його боєздатність, вибивати його силу. За добу Росія била по Бахмуту понад 150 разів зі ствольної та реактивної артилерії. ЗСУ знищили 80 окупантів, поранена ще сотня. А ще є і полонені. Їх зізнання показав батальйон К-2 54-ї механізованої бригади. Мы просто, как пушечное мясо, нас кидают, по нам ебашут танк, по нам ебашут грады, по нам ебашут мины, по нам ебашут все. Просто тебе говорят, иди, проходят на глазах на твоих 5 человек, они тут же разлетаются, просто в клочья, руки, ноги отлетают. Тебе говорят, следующий, иди, куда идти, там обстрел, у меня автомата нет, у меня нету автомата. Иди, надежно. Не подчинение приказу, расстрел на месте. И от нас, от 83 человек, вот мы остались, все. Цим російським зекам пощастило, а от із іншими все не настільки добре. Минулої доби вклалися у землю ще понад 460 окупантів. Знищено ще 3 танки, 4 бойові броньовані машини, 1 артилерійську систему, 6 одиниць автомобільної техніки та 3 одиниці спецтехніки росіян. Техніка у ворога зникає не лише на передовій. Солодкі українському вуху звуки хаймарсів почули мешканці тимчасово окупованого Рубіжного, що на Луганщині. Попередньо прильоти поблизу панчішної фабрики. Что-то взорвалось. Чувачка взорвалась. Вибухи чи так звані хлопки мають стати звичними для росіян, як для непроханих гастролерів зі зброєю, так і для тих, хто вирішив абстрагуватися від війни десь за 1000 кілометрів від українського кордону. У Казані, в тимчасово російському Татарстані, пролунали загадкові вибухи поблизу місцевого танкового полігону. Над містом здійнявся величезний стовп диму. Місцеві ЗМІ щось намагаються пояснювати про згорілий сухостій. Натомість у місцевих мешканців інші дані. Короче, на самом деле, правда, я что сначала не стал, мне сейчас он скидывает, короче, то, что на полигоне боеприпасы взорвались, 30 человек, говорит, сразу разорвало, умерло, 70 человек, говорит, пострадавших, МЧС, там, туда-сюда, всех, короче, туда дернули. И сейчас выехал на трассу, реально, короче, смотри, там вообще мощно взорвалось. Я говорю, я в дворе был, думал, блин, що такое, блін? Росіянам варто звикати. Їх нічого не захистить від раптових вибухів, пожеж чи диверсій. Українцям варто розуміти, посилення нашої країни не завжди відбуватиметься із гучним інформаційним супроводом. Десь в Італії без зайвих анонсів
українців залізницею рушають десятки САУ М-109. А десь уже в Україні під камери смартфонів потрапляють британські артилерійські самохідки АС-90. Що ж з очікуваними комплексами «Петріот» у командуванні повітряних сил зауважили, їх прибуття стане зрозумілим завдяки очевидним новинам. Ще нема такої інформації. Ми очікуємо, зрозуміло, і наших людей, очікуємо і нові системи, які приїдуть до нас. Така інформація такого характеру не буде оприлюднюватися за зрозумілих причин. Ворог за цією технікою, очевидно, що буде полювати, тому дізнаємося про це вже безпосередньо, коли зіб'ємо перший літак. Ще не збивають літаки, але вчаться вправно накривати окупантів мінометним вогнем. Один із підрозділів ЗСУ, який перебуває під Бахмутом, у паузах на ротації відточує свої вміння стрільби. Михайло, який у довоєнному житті працював флористом, нині може розповісти не про підбір букетів та добрива для домашніх вазонів, а про злагоджену роботу операторів дронів та мінометної обслуги. Не даємо ворогу підійти так близько до нашої піхоти. Працює наша аеророзвідка, вилітає. Знаходив, обнаружує ворога ще до того часу, коли він тільки пробує йти в наступ, дає нам координати, ми відпрацьовуємо. Так хорошо виходить відпрацьовувати, попадаємо, чітко ворогу наносимо великі втрати, і ворог тоді вже відступає. Зараз ось дійшло до того, що, певно, найстрашніше ворога – це коли летять наші дрони, тому що ворог розуміє, що якщо побачив наш дрон його, значить буде працювати артилерія по ньому. Ворог боїться дронів, але в ЗСУ є і інші, цікавіші пташки. Знімальна група американськомовника ABC змогла поспілкуватися із екіпажем єдиного в Україні гелікоптера Black Hawk. Раніше світлини цього гвинтокрила оприлюднювали в Головному управлінні розвідки Міноборони. Здебільшого цей Black Hawk використовується для транспортно-рятувальних операцій. Але і тут українські пілоти можуть відчути різницю зі старими совєтськими вертольотами. Цей американський гелікоптер Black Hawk наразі єдиний на озброєнні ЗСУ. І це тому, що Держдеп США відмовляється передавати їх Україні. Тому, щоб його придбати, пілотам і команді довелося зібрати на спільнокошті $6 мільйонів. Пілот каже, що літати на Black Hawk порівняно зі старими радянськими гвинтокрилами – це все одно, що керувати спорткаром Масераті після вантажівки. Цей вертоліт дає набагато більшу гнучкість. Вони можуть перевозити набагато більше військових, екіпажу набагато легше сідати і виходити з нього і прямувати на бойове завдання. Гелікоптери мають вирішальне значення в цій битві, тому що вони дають можливість ЗСУ відвоювати власні землі і уникати наземних сил Росії, які намагаються захопити нову територію. Олексій Пасак, 5 канал.